Кажеш, що я лайв. Всім привіт. Хоч тут, що поки нікого нема. Сьогодні в нас буде етер з Романом Бордуном, режисером фільму «Божественних», який ми показуємо на DocuSpace. Так, я чекаю, поки приєднається Роман. От, поки я розкажу, що цей фільм ми показували. Right now, DocuDays.ua, хочу приєднатися. Окей. Цей фільм ми показували в... Роман, привіт. Так. Я чекаю на тебе. Етер з Романом. Та, привіт. Привіт. Мене добре чути? Ну, зараз добре. Окей. Тебе також. Ну, ти мені кажи, якщо будуть проблеми. Ага, добре. Добре. Так, я ж... Ой, нас 915 людей, бо коли не втекали, треба щось говорити. Я спочатку хочу тебе представити, раптом хто не знає. Це режисер фільму «Божественних», режисер і продюсер, і звукооператор, і все, команда фільму. Ну, звук там поганий. Чо? Звук там поганий, так що не знаю, наскільки я там звукорежисер. А, все, звук, я думала, в мене звук. Вже думаю, треба щось. Ні. Вибач, що перебув. Фільму «Божественні», який ми показуємо на платформі DocuSpace зараз і показуватимемо ще протягом року, але це не означає, що треба відкладати до останнього дня. Можна подивитися вже. Цей фільм ми показували на фестивалі у 2019 році в рамках національної програми. Це був дебютний показ, і я так розумію, твій перший повнометражний фільм. Документальний. Ну, взагалі, в принципі, фільм перший. О, окей, клас, поговоримо про це. От, і зараз ми показуємо його вже вдруге. Він, тому що він вартий того, щоб ви його подивились. Роман, привіт, нарешті я з тобою познайомилася. Так, привіт. Привіт. Так, назад. Так, спочатку пропоную поговорити про фільм, а потім про тебе вже як про режисера, як про людину, як про художника. Я вчора його передивлялась, я взагалі подивилася його вперше на фестивалі в 2019 році. Я навіть, як зараз пам'ятаю, цей другий поверх кінотеатру «Жовтня», я сиділа десь попереду, бо майже не було місць, я прийшла в останні 15 хвилин, і я пам'ятаю, що він мені сподобався. Я собі кажу, це не тому, що у нас з тобою розмова, я хочу, щоб ти, знаєш, все добре зайшло. Або справді, бо справді так. Мені подобається, коли мистецтво, зокрема кіно, воно умовно йде в народ, трошки, знаєш, позбавляється цієї егалітарності, яка йому почасти історично була присутня. І я думаю, що це хороший знак для культури загалом. Перше запитання таке. Чому ти, як ти відчуваєш, зняв цей фільм взагалі? Тобто, чому фільм? Ти раніше знімав фотографії. Чому фільм? Чому такий? Чому ти його зняв? Чи можна було його не зняти? Ну, я думаю, що почалося з того, що, типу, спочатку знімав там на плівку, а потім повився цифровий фотоапарат, і якби я розумів, що фотографія, ну, тобто ситуація, яка відбувається в принципі в житті там, вона не закінчується на фотографії. Тобто фотографії важко показати там, ну, якусь сцену, тобто, можливо, фрагмент вирізати і як скріншот чогось показати і сказати, ось було так, типу, а насправді, ну, може бути по-іншому, і тому хочеться включити відео частіше деколи, напевно. І щоб вся ситуація була якби зафіксована на відео, і я це просто зберігав на, там, на диску, постійно якби скидав окремо. І якось зимою, там, в 18-му році, я повівся на ці всякі штуки з біткоїнами, типу, і я вклав весь кеш туди, типу. Вот. І в мене взагалі не залишилось. Ні, я просто, я вклав все і позичив там, і так далі.
Коротше, я все закинув туди, і в мене появилось дуже багато часу, тому що я сидів вдома, тому що для того, щоб десь гуляти, там тусити, потрібно, ну, якісь гроші, типу. Я залишився. Ну я сидів вдома, і якби в мене такий була самоізоляція десь зиму, ну, всю зиму, по суті, від там грудня до. Ну, в грудні я просто вже почав думати, можливо, переглянути ці відео. Тобто в мене вже думка така була, Скільки ти що я назнімав хотів. приблизно? Та не знімав, не знаю, ну, та небагато, десь може годин 100, типу. Окей. Ну, як небагато? Ну, в принципі, Але якби було що достатньо. дивитися. Та. І я зразу сів і почав, ну, тобто я сидів вдома і почав роздивляти, що це все за відео. Сортував спочатку їх по папках, там люди, собаки, дівчата, там вулиця. Ну, якісь такі банальні папочки, типу, насправді. Воно, можливо, так не працювало. Я дивився різні фільми. І подумав, що дивився тоді Кім Кідука. Ну, Кім Кідука я і так дивився до того. Просто мені на я подумав, що так як в мене вже є якась хронологія, тому що я коли закидав ці всі, наприклад, відео перетягнути до прем'єр, то виходить так, що воно все як таймлайн, Да. ну, якась життєва лінія, типу. І я подумав, що я почав методом вибірки просто. Ти якби маєш все, і ти думаєш, що тут зайве, що тут зайве. І почав, типу, відкидати відео і таким чином я зрозумів, що це якась подорож, типу, що спочатку їду, допустимо, там в Київ, потім я з Києва їду умовно у Який це Львів. відрізок твого життєвого часу? Ось ти, умовно, ці Два скільки? роки було. 3 роки? Два. Окей. 2 години. Та. Склав. Скільки? 2 роки склав годину. Та. Ну там, да, там просто різні ситуації, тому якби вони розкинуті. От, я подумав, що. Було б добре почати, типу, з літа. Ні, спочатку я почав просто весною, типу, ну, цикл року. Типу, я подумав, можливо, розпочати з весни, типу, спочатку весна, потім літо, потім осінь, і закривається все зимою. Типу, я дозняв зиму, і в мене зима вилітала, тому що я переважно зимою там ну, не люблю ходити фоткати, щось знімати, там, ну, холодно, Руки типу, відмерзають насправді. менше. Та. І тому. Та й взагалі, воно якось, типу, на вулиці якось дуже нецікаво, типу, ну що там робити, в принципі. Це саме Ні, ну цікаве покрити снігом, да? найкраще десь сховатися в той час, там попити чайку, типу, ніж десь лазити, типу, так. Тому я почав. І в мене закривалось цим, типу, що якби є прес якийсь в кінці, типу. Я якось дуже. Вже в мене фільм був готовий, по суті, просто він закінчився якось по інакшим циклом, типу, розумієш? Типу зимою просто. Так. Цей повтор, циклічність, знаєш, типу, протягом року. Тобто зима це як час чогось переосмислення, Новий рік, типу, оце все воно має якісь, я думаю, змісти, тому що, типу, ну, люди святкують більше Новий рік, там, ніж день народження. Хоча день народження це так само, це Новий початок. спосіб пересмислити те, що я зробив там до якогось певного свого віку, коли свого життя. Типу. Тому таким чином. І я тоді типу, спілкувався з дівчиною, яка займалась музикою. Вона не те, що займалась музикою, вона просто мені сказала про те, що їй цікаво показати мені, що вона там зробила з музикою. Типу. І я почув цю музику і зрозумів, що вона взагалі не розбирається в цьому, але ця музика якби естетично заходить. Типу, вона має свій початок, свій кінець, гармонію. Я думав, подумав, що я їй покажу цей матеріал, тому що я нікому по суті не говорив, тому що це ну, просто якийсь відос, який змонтував. Я скинув цей фільм їй, типу, не то, що скинув, я їй показав, типу, ми подивились. Вона каже, мені подобалось, все клас, а весну, типу. Не даєш в кінці, типу, чому весна, вона ж тебе, ти не відкриваєш, типу, фільм, але вона як закінчення. Ну, то так, типу, це чисто технічні якісь такі моменти, але я зрозумів, я до чого веду, до того, що музика, вона якби має цю свою гармонію, тобто ти, є там кульмінація, це, ну, типу, спад, якісь длінноти, типу. І я думаю, що використання цього, типу, досить непогано, як шаблон для кіно, наприклад. Тому ти згадала про народне кіно, типу, мені дуже ця тема цікава, тому що є багато всяких
фотографів, художників, які, в принципі, без освіти. Типу, і в ідеалі, я тепер недавно подумав, що дуже класно, коли немає цієї насмотреності. Тому що, ну, типу, всі зараз говорять, клас, типу, дивитись під час карантину багато фільмів. З одного боку, це якби добре, але з іншого боку, ти чистий папір, ти можеш формувати те, що ти, наприклад, не знаєш. Там або не бачив ніколи, але ти знаєш, що таке щось є, типу, і це в ідеалі дуже класно, типу, дуже непогано. Є, наприклад, така художниця Поліна Райко, типу, це Так, бабулька, ти знаєш, та? Вона, так. типу, та, вона з Херсонщини, ну, типу, там містечко Цирюпінськ, колишнє, зараз Олешки. І вона прожила в цьому своєму, по суті, селі, там, ну, 60 років. І в неї були різні ситуації в житті. Тобто в неї були діти, вони покинули домівку, наприклад, умовно. І їх там збила машина насмерть, одну дочку, а сина там, типу, в тюрму він попав, потім, типу, помер там, ну, може, не знаю, від чогось помер. І, як наслідок, вона там 60 чимось років просто свічою почала малювати. Типу, вона пішла в будівельний магазин, купила ну, пару банок ці ПФ фарби дешевої мальки, типу, і просто почала малювати стіни, типу. І вона цим надихалась, і вона в неї не було Вона ні всіх телека, типу. Гоген прям. Та, ну, він був підкований, а тут якби людина чиста, знаєш, Да, я розумію. немає цієї насмотреності. Тобто вона дивилася свою візуалочку, все, що вона бачила, це були якісь етикетки з пляшок, ну, з харчів, можливо. А все решта, ну, тобто, вона ніколи не була ні в музеї, там, вона не бачила, я думаю, можливо, бачила, типу, якісь передачі, там, ну, телек, в принципі, фільм, типу, Да. ну, в кінотеатрі вона не була. Ну, тобто, якби, і таким відчуттям, типу, воно дуже заходить, тому що людина починає малювати, і воно виглядає дуже, типу, якби від душі. Типу, вона починає це робити, як вміє, типу, і не обов'язково технічно, оцей академізм, типу, ти починаєш як ремесленничество, тобто ти робиш це як можеш, типу, і воно якби знаходить свого глядача, типу, тому ну, в Поліни Райко є велике коло шанувальників її творчості. Мені дуже імпонує те, що ти зараз говориш. Боже, я навіть згадала нещодавно, я говорила зі своїм другом, і я йому кажу: слухай, кажу, може мені вступити в Каму? Там є вечірня програма Contemporary Art. І він такий: навіщо тобі Кама? А в мене, щоб ти собі. Боже, я чорт. Правило номер один для тих, хто веде ефір, ніколи не ставте на батарею енергозберігаючий режим, тому що ваш екран починає гаснути буквально через хвилину, і це, знаєш, такі я маю робити циклічні рухи, щоб ми з тобою не відімкнулися. Це мене дуже. Слухай, в мене включена ця штука, може її, ну, коротше, енергозберігаючий режим, його треба відключити, так? Ні, це мені Чи... треба відключити. Mm. А чекай, я зараз спробую відключити. Ми з тобою. Це просто пауза. Зараз я відімкну. Не знаю, ну Я думаю, слухай, не ну боже, треба було ой, цього навіть ще робити, сумес але людей, ніхто не. так. Словом, і я тебе слухаю і розумію, що можливо, те, що я кажу, в мене насправді за плечима 6 років правничого факультету. Це абсолютно інший візуальний досвід, ніж якщо б я вчилася в Наомі, і в тебе. А в тебе, до речі, яка освіта? Яка в тебе освіта? Інженерна, я дуже О. задоволений тим, що в мене інженерна освіта. Я би Клас. ніколи навіть не поступав на якусь на кінорежисуру це цікаво поступити, але ну, мені просто подобається ця, я би не зміг поєднати. Типу. Ось, і це те, що ти говориш, мені дуже сильно відгукується, і я розумію, що твій, зокрема, візуальний досвід, який ти отримував, коли був в іншому середовищі, спілкувався з іншими людьми, він може бути помічним і давати тобі відмінний погляд. Бо знаєш, те, що от, напевно, якщо раніше мистецтво більше було зв'язано з поняттям краси, тобто якоїсь досконалості відтворення форми, то зараз мистецтво пов'язане з категорії інноваційності, тобто подивитись на щось, як ніхто не дивився, бо все решта скучно. І я відчуваю ось те, що ти кажеш, що інший візуальний досвід він дає якусь, ну не те, що перевагу, бо я не дуже люблю це таке капіталістичне дуже слово, перевага, як ніби хто краще, хто гірше, але воно дає фору навіть, хоча ніколи б не подумав, да? Ну Тому так. так. Та взагалі,
Я доповню, просто мені ця Ні, тема кажи. цікава. Да, мені ця тема цікава, тому що, ну, взагалі, в принципі, концептуальне мистецтво, ці, чим воно відрізняється від декоративного, те, що ти казав, ну, типу, fine art. Тому що все, що до того, до концептуального мистецтва, все, що було, існувало, це було живопис, наприклад, там, а-ля Айвазовський, наприклад, типу, який був просто красивий і рідко коли ніс за собою якісь сенси, типу. А потім, ну, появилось там концептуальне мистецтво, це є просто точка зору, типу, наприклад, там Малевич, це є точка зору подивитись на ті звичні для тебе предмети під іншим кутом. І якби зараз це якби вже необхідність. Тобто, я думаю, що весь оцей файнар, типу, декоративне прикладне мистецтво, воно якби об'єдналося з дизайном. І по суті, говорити про те, що, ну, багато людей, наприклад, фотографують, знімають відео, але це все часто вже можна називати дизайном, тому що воно не все нічого більшого, окрім типу краси і окрім задоволення потреб. Так, окрім якоїсь естетики. І це досить така, мені здається, погана штука, коли ти керуєшся тільки красою. І взагалі в ідеалі можна відкидати красу і йти, так, наприклад. Якщо не слугує жодній функції іншій. Якщо вона не несе, якщо не несе зовсім ніяких більших сенсів, тоді. От. І я думаю, що в Кама, типу, просто, наприклад, Кама умовно, вони можуть якби донести оцю думку. В мій час, типу, ну, мені здалось колись, типу, що в мене було мислення таке, типу, а потім появлялися якісь люди, які починали мені якби говорити про щось інше. Типу. І мені оце, наприклад, там Саша Руденський, вона вплинула в фотографії, вона якби вплинула на цей концептуальний погляд до фотографії, як мінімум. Коли відбувалося ось це, ну, те, що ти кажеш, коли, як ти відчуваєш, почали відбуватися ці зміни, які привели тебе до того, що ми ось тут говоримо про твоє кіно? Які, скільки років тому? Чи який час? А, ну просто, типу, ну я з дитинства дивився різні фільми. Я народився в Дрогобичі, і там була в Дрогобичі. Завжди була. Так, да, і була завжди якась матеріальна криза в плані там касет, щоб дивитись, ну це типу 95-й, 96-й, 97-й і так далі. Типу. І тому було доречно, наприклад, колись обмінюватись касетами і дивитися фільми. І так, і, ну, таким чином ми просто обмінювались і передивлялись протягом дня, по три рази я дивився фільм, один і той самий. І якби, і я думаю, що і при тому, що цей фільм не був якоїсь там хорошої якості, умовно, там, з точки зору якості кіно, отак. Це б могли бути якась кічуха така жорстка, ну, якісь такі там, ну, різне, дуже різне кіно попадалось, типу. І воно було настільки цікавим, типу, і я думаю, що воно залишає якісь штампи оці, і я би не відходив від штампів, в принципі, тому що ми зараз, наприклад, в кіно, ну, як зараз вчать, наприклад, наскільки я чув, там, в різних сучасних школах по кіно, що треба відходити від штампів. Мені здається, що навпаки до них потрібно приходити і, ну, і зустрічати з обіймами, і взагалі казати, ну, це ж ті штампи, які ми пам'ятаємо там, з 2000-х, з нульових, чи там вчора, наприклад, умовно. Типу, ну, вчора ще не настільки ми хочемо це відчути, наприклад, нам цікавіше те, що відбувається там 10 років тому. Тому, якби, коли ти ловиш ці штампи, це дуже добре, і ти їх показуєш в фільмі, там, наприклад, фотографії. Ну, так, щоб конкретно говорити, наприклад, в фільмі є сцена, де ці кораблики, типу, знаєш, крутяться. Мені казали, типу, там я показую фільм, я думаю, і люди кажуть, а на що ти це показуєш? Ну це ж бред, типу. І я розумію, що мені цей кадр, він настільки банальний і простий, що він мені нагадує фільми російської кризи оці 90-х, Панкратов чорним, а-ля там, якісь оці дуже категорії Б, знаєш, оці такі там фільми, там, День Святого Валентина, знаєш, отакі дуже, дуже погані, коротше. Да, я подумав, Мідіан поставив мінус 20. Хто-хто ще раз? Бедкомедіан. Ну, а, я не дивлюсь. Це якось погляди на російські, зокрема, фільми, там, Горька, Горька 2, і поїхали. Та, блін, я не знаю, я не дивлюся. Бедкомедіан, мені це не цікаво, воно настільки якось однобоке, типу. А Горька, мені ти дивишся?
Я все дивився. Я дивився ці всі фільми Кічуха, типу, і вони мені дуже подобаються, типу, насправді. Типу, не те, що подобається, мені вони якби видаються якимись смішними. Типу, знаєш, вони передають якусь примітивщину з одного боку, з іншого боку, і наївність цих людей, Так. і з іншого. Але не то, що наївність героя, ми ж не можемо говорити, що типу герої там наївні, а герої ті, хто дивляться ці фільми, споживачі. Тобто споживач, це і наша, це умовно, типу, там. Пострадянське суспільство, яке любить отаке, типу. Тому їм таке заходить. І класно, коли ти це обіграєш якимось чином і подаєш. Ну, тобто, я говорю, в принципі, про кіно якби сучасне. Тобто, не потрібно там показувати якусь кічуху і казати, от, дивіться, це ж оті всякі банальні сюжети, які ви любите. Типу, так класно з цього погнати собі, постібатися, типу, що із самих себе постібатися, посміятися. Типу, от ми такі, ми це любимо. Ха-ха, клас. Типу. Це мені перегукується взагалі з ідеєю мемів. Мемів, якщо їх помислити, наприклад, мистецтво. Бо це ж О, та це взагалі дуже класно. ми працюємо по суті з ось цим контекстом, який нас виховав, і знаєш, рефлексуємо його. І для от я перший раз насправді я не готувала. Просто перший раз подумала, що якщо уявити, що божественні це такий кіномем. Ну, це непогано, це дуже класна характеристика. Мені подобається. Тобто, класно. Мема, мені здається, це взагалі це є настільки кустарно зроблене мистецтво, тому що для того, щоб зробити будь-яке мистецтво, потрібно якийсь ресурс, час, наприклад, як мінімум. Час, матеріали. І ти починаєш там, наприклад, щось малювати по старінці, або там щось знімати. А мем це, типу, зроблено з якоїсь заскріншотеної фотки, обрізано як-небудь, написано. Можливо, навіть неграмотно, типу, але воно подає всю суть того іронії цієї, і в цьому, ну, тобто, воно саме як іронія, типу, і з того, що ти висмієш там, типу, що medium, ми. Це medium is the message. Ось це взагалі працює ідеально, ця фраза. І воно стосується кожного, типу, тому що коли ти це, ну, це як стендап, ти це дивишся, і ти розумієш, а, це ж про мене, типу, правильно, типу, ха-ха, ну, тому що нам смішно з того, що ми знаємо, що, да, понятно, якби нам. Якби нам розказували якісь жарти, там, наприклад, що відбувається в іншій країні, де ми ніколи не були, ну, ми б цього просто не догнали. Мало просто. Не, так, да, він би не спрацював, все. Слухай, таке питання, боже, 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 у мене було багато питань, поки ти, знаєш, говорив, я така, типу, дай відповідь. Вибачай, що я так багато ні, говорю. Ні, мені дуже подобається. Було б добре, щоб це був діалог такий. Мені дуже подобається. Ми добре дуже говоримо, мені здається. Твій рух як в творі, як художника, як режисера, як фотографа, це більше інтуїтивний рух? Чи є якась ідея, якийсь концепт, під який вже ти рухаєшся? Чи ти просто починаєш рухатись і по ходу, знаєш, воно це все? Це якийсь незграбний рух, насправді, типу, і він є дуже класно, коли це відбувається, головне не провтикати щось, знаєш, типу, якщо це стосується документалки такої чистої, типу, коли ти спонтанно, я б сказав, типу, то тоді головне просто реально не пропустити щось, типу, і бути завжди наготові, щоб зреагувати в першу чергу, мені здається, треба зреагувати так, щоб ти розумів, що що це не цікаво насправді. Ти починаєш знімати тоді, коли ти розумієш, ну це ж не цікаво, типу, на що ти це знімаєш, типу. Але з іншого боку, ти ніколи не будеш знати, чи це цікаво, не цікаво. Ну, тобто, оцей випадок, а дуже часто буває, так, ну, коли ти схильний більше, твоя оця вага перевантажує на те, що ну на що це знімати, це ж не цікаво. А потім щось відбувається, ти такий думаєш, блін, а чого я не почав це знімати? Тільки що такий гон відбувся якийсь. Ну, типу, це ж тільки що. Я зразу флешбеки такі, коли ти такий, а, снять, а, ну ладно, то треба доставати, там, телефон, туди-сюди. А на що ти знімаєш? Да. Оцей божественний, на що ти їх зняв? Та я знімав на таку маленьку камеру, типу, прикольно, взагалі. Така а мильничка. А як це називається? Sony RX100. Ну, це вже третя така, бо перша розбилась. Ще, ну, типу, не розбилась, просто я постійно її взяв. Типу, друга так само. Ну, вона хороша, це третя. Помітна. Та, можна от бути в чорному светрі і вона якби знімати так, типу, взагалі не пальон.
Да, ти хотів ще про Ну, мене умовно. сказати, бо я перейшла на камеру. Я Про тебе що я не почув? про твій рух, чи ти закінчив? Ти сказав, А, ну, що ти рухаєшся дивись, типу. неоднократно. І Та. Смисл в тому, що ти ніколи не будеш знати, тобто немає спочатку підготовленої концепції. Навіть якщо вона є підготовлена, вона є дуже тупа і банальна і простяцька. Тому що, можливо, ти прийдеш до чогось іншого, типу, кращого. Ти ж не знаєш. Тому навіть я, ну, типу, я думаю, що на відборі найкраще концепцію будувати вже не при відборі. Типу, коли ти маєш якісь. Це в моєму розумінні. Є ясно, що різна документалка, є герої, робота з героєм, наприклад. Хоча там теж воно як працює вже наслідок. Тобто це, по суті, робота з архівом, який знявся там вчорашній день, умовно, може бути через 10 років. І концепція вже народжується при роботі з архівом. зрозуміло. А, рух, то я не знаю, а що там? Це треба. Тобто Яка була фізичний рух, ціль? Ну, чи тобто, це метафора планування у чогось? божественних була ціль. Ти от кажеш, я слухала твоє інтерв'ю на кінокульті, і ти говориш там про те, що це фільм спостереження і не фільм оцінка. Але А. я міркую про те, що я колись говорила з маленький відступ, я колись говорила з журналістами, і ми з ними говорили про ось цей елемент. Пропозицію, чи може, в принципі, журналіст бути не транслювати жодну позицію, бути максимально безстороннім? І ми прийшли до висновку, що ні, тому що коли навіть він відбирає оцей момент відбору кадрів, в твоєму випадку, в його випадку момент відбору тем, це anyway про щось, що йому цікавить або ні, Та. а щось, що його цікавить, це щось, що він хоче захайлайтити імпліцитно. І Та-та. все одно це не чисте спостереження. І як би ми не хотіли, все ж таки, оцей момент відбору, це вже момент того, що я хочу показати саме це. І питання, чи була в божественних мета щось показати, якщо щось, то що? Так. Ну, це як мінімум не моральну якусь, що це погано, дивіться, це щось добре. Тобто я би ніколи не хотів бути оціночним судженням якоїсь ситуації або випадку, або людини. Тому що це, типу, просто. Ну, це не просто, це ти не знаєш, типу, на що про це говорити, хто ти такий і так далі. Типу. А коли ти це просто показуєш і даєш на вибір, типу, ну дивіться, от така є штука. І головне не закладати, це от хибне, дуже погано робити. Це мене тому бісить будь-яке кіно, яке зняти, основно документалка або ігрове, де є оця драма за рахунок якихось твоїх первинних базових інстинктів, там на жалість, сміх, це комедія, умовно, типу. Ну, тобто, все, що викликає в тебе якусь драму, відчуття там провини, ну будь-що там, наприклад, різне кіно може бути. І ну, це з одного боку, це клас, що воно викликає такі емоції. Але просто коли воно зроблено надто нарочито, коли воно буквально, типу, це якби, а, ти розумієш, ну, автор такий, він хоче свою думку мені запропонувати. Ну, це якась нецікава історія, на що мені взагалі цим прийматися. А якщо це ігрове кіно, то я взагалі навіть не розумію, на що це дивитися. Ну, документалку, що окей, типу, можна подивитися. Навіть якщо там автор закладав якусь моральність, типу. А якщо це ігрове, ну дякую, в мене є свій час, типу, мені якось його шкода витрачати на думку про, ну, якоїсь звичайної людини. Тому мені цікаво, в принципі, коли люди, наприклад, зараз знімаються всякі сторіси там, або взагалі будь-що на телефон. І коли я думаю, якщо б вони зберігали це в себе на диску, десь резервацію, яку зробили там в ідеалі взагалі на декількох, типу, хардах це тримати. Тому я думаю, що вони би потім з часом або зараз типу, могли би якось те, що вони відчувають, те, чим вони живуть, те, ну, як вони сприймають світ, вони би могли подати через це, через свої відео, тобто скласти якийсь відеоряд, який буде передавати щось їхнє, типу. Якщо воно буде передавати, воно буде читатись умовно глядачем, то це було би цікаво, типу, подивитись, щоб воно, навіть якщо в цьому є якась не. Там структура така, відсутність, точніше, структури, то це, можливо, теж непогано. Ну, тобто, мені в рази зараз цікавіше дивитись щось таке, типу, мені цікавіше дивитись документалку, зняту там звичайними людьми, наприклад, там є оця реальність док, типу, в Росії, проект на Ютубі, де просто люди відсилали якісь свої зняті відоси,
не те, що зняття, там є теж якась сюжетність. Просто це цікаво дивитися, тому що ти розумієш, це є сама чиста документалка, це є ось глядач, типу, не глядач, це є свідок. Класно, коли знімає кіно свідок, а не документаліст, типу професіонал. Тому що професіонал йде туди, де він же знає, що він хоче отримати. І часто він буде підтягувати сюжетність, він захоче, щоб герой... Це вже буде ігрове, це вже... Він захоче, щоб герой сказав то, а він потім в кінцевому результаті виріжеться. А коли свідок опиняється, наприклад, там, умовно, там, солдат на війні, типу, він це знімає, якби, якщо він просто знімає свою ситуацію, ми говоримо просто, наприклад, чи там, ну, там, де не може побувати інша частина людей. Тобто, цікаво знімати те, що не може побачити інший. Тому, коли ми це бачимо, нам це цікаво, тому що ми дивимося очами цієї людини. І якщо він ще не закладає туди свої моральні цінності, сімейні, будь-які цінності, свої парадигми, типу, тоді це кіно вдалося, я думаю. Мені подобається. І... Ні, кажи. Ну, і оці всякі, я думаю, сторіс, бачиш, Інстаграм пропонує це якось купкувати в якусь групку, типу папки свої. І це вже він якби стимулює, мені здається, Інстаграм стимулює тебе знімати кіно, типу. Тобто, це вже як твоя історія, там, так. Ой, кіно. Ой, це мені цікавить. Взагалі, ідея співпраці з алгоритмами, це зараз моя найулюбленіша ідея. З того, що ти сказав, я хотіла підсумувати, чи правильно я тебе зрозуміла, що, ну, тобто, ти говорив, і я ніби як накладала це на фільм, який я вчора передивилась, і для мене це зійшлося в фразі, що твій фільм, бо все одно є ж ці склейки, я коли дивлюсь, я коли бачу твої фотографії, я коли слідкую за тобою, мені здається, я якось інтуїтивно, ніби як через це все можна відчути якісь маленькі частинки. Якщо уявити, що світогляд – це печворк, то якісь складові твого світогляду. Але з того, що ти казав, я зробила висновок, що твоє кіно – це висловлювання якесь про те, як ти бачиш світ, але не висловлювання про твою позицію до цього світу. І, відповідно, якщо я, як глядачка, бачу в цьому... А цікаве запитання. Якщо я, як глядачка, якщо мені, глядачці, здається, що це, наприклад, іронія, то чи свідчить це про мій погляд, чи свідчить це про твій погляд? Бо це моя інтерпретація чогось твого. Тобто, чи можна сказати, це що ти інтерпретуєш над світом, чи просто світ іронічний, чи це я насправді іронізую, бо я так це сприйняла? Це означає, що між нами є діалог, типу, що я не моноложу. Тому що, якщо би я зняв кіно зі своїми моральними, то я би моноложив, типу. А так відбувається діалог, і, по суті, ти можеш це сприймати так, а може комусь взагалі не сприйняти, не сподобатися. Це так само діалог, це вихід з діалогу, типу. Вихід з діалогу – так само діалог. І будь-який... ну, і це оця співпраця, типу, між глядачем і режисером, я думаю, вона, якби, є основа цього, якби, що називається кіно, типу. Тому що, ну, типу, в кіно ти не прийшов... Ми не говоримо про мейнстрімчик, де ти просто прийшов поїсти і подивитись. Типу. Ми говоримо про те, що, наприклад, про авторське кіно, яке передбачає за собою будь-який діалог. Типу. І це непогано, якщо людина сприймає його так, а інша по-іншому. А інший здається, що воно взагалі так інакше. Типу. І це клас. Типу. Так. Вот. Ти надаєш людину свободу. Так, ти просто акцентуєш, ти якби даєш групу акцентів, напевно, якусь хмару акцентів твоїх, які для тебе, на твою там суб'єктивну думку, здається там важливими, напевно, раз ти це даєш, показуєш. Тому ти якби на цьому фокусуєш і збираєш це в якусь одну лінію і якби видаєш, показуєш. І це якби кіно, оця твоя думка, ну, тобто режисер, тому мені не знаю, наскільки... Є люди, які чекають на пічинги, на всякі оці речі. Типу, я думаю, що вони просто перегоряють цим фільмом, наприклад, своїм, тому що сценарій вони там робили рік тому, а може навіть і 2 роки тому, а пічингують вони зараз, а отримають вони гроші ще через рік. Ну, тобто, проходить від 2 там до 3 років, навіть може бути 4. Я не знаю, наскільки ця тема може бути актуальна навіть цьому самому режисеру. І коли він знімає на державні кошти, наприклад, фільм, він просто робить це якби вже чисто для звітності. Тому що
Я не знаю, тобто це суб'єктивно, можливо, в Ну, є просто якоїсь люди, людини. які по-іншому мислять і Та, та, працюють. та, та. Тому я тебе і Можливо, вони запитала, як живуть ти постійно одним тим вважаєш. самим. Ну тоді ти топчешся на одному, тому я не знаю, постійно якось цікаво щось інше, типу. А з іншого боку, коли ти говориш постійно про одне і те саме, ти якби вже і перестаєш бути цікавий іншому, типу, іншому співрозмовнику. Тому що ти постійно про одне і те саме говориш. Да. Треба знайти І я таку думаю. хорошу точку між стрибанням і фокусом. Тому класно, напевно, от. Тому я не знаю, ці пітчинги, це як з одного боку клас, тому що це якась фінансова підтримка, і ти можеш реалізувати це все. А з іншого боку, Ти ти пітчинг? перегоряєш. Ні, ти перегоряєш ідею просто. Я не маю який проект пітчинги. Ну, треба якось до цього сценарій придумати. Ну, тобто, треба над цим працювати. А це якось. Ти Треба хочеш сісти і пробувати цей попрацювати. досвід? Чи з твоїх слів Так, виходить? це класний досвід. Це цікавий досвід, тому що це і організаційність. А до того, якби. Організацію, ну, це самоорганізація, це класно. Типу, навіть для самого себе, щоб пройти цей досвід, і навіть якщо там нічого не отримаєш, то все одно цікаво. Типу. Ну, та що не отримаєш? Якщо проект цікавий, значить він пітчингується, я так думаю. Я Ну, думаю так. якщо він не цікавий, то значить про нього, за нього не Але проголосують. якщо він не цікавий тим людям, які це, ну, да, словом, він може бути цікавий просто не в цей момент і не цим людям. Добре не визначати себе людьми, яким ти Та цікавий. клас, тоді знімаєш те, що ти, навіть якщо немає якогось фідбеку, ти просто треба це зняти, бо можна це втратити. А це іскорка, я думаю, вона важлива в саме цей період часу твого життя, типу, його треба видати, типу, тому що життя там, ну, не є вічне, типу, і ти собі можеш зараз, ти в майбутньому будеш думати, а, я колись про це, якби, думав, можна було би зняти, а можна, ну, не зняв, типу, тому, якби, це є провтик. Як-небудь зняти, то все, я так думаю. Якщо є якась прям ідея, типу. Ну, максимально реалізувати її. Це було запитання від Ріти Токаревої. Я знаю Ріту. Ріта – це майбутня кінорежисерка. От. І вона запитує, наскільки далеко в зніманні чогось цікавого може зайти автор? В які небезпечні ситуації ти потрапляв? Ну, є такий Віталій Манський, в нього є оцих кожен, ну, не кожен, там, наприклад, Віталій Манський зробив собі, виділив 10 основних маніфестів, і основний серед них, не то, що основний, один з тих 10 маніфестів, є те, що кіно не закінчується ніколи. Тобто ти знімаєш до тих пір, якщо це документально, доти, ну, скільки ти живеш, і взагалі знімаєш. Типу. Тому якби немає початку і кінця, ти ніколи не визначиш цього кінця, по суті. Ти можеш дати рамку, тобто при монтажі зрозуміти, що це кінець, бо він такий забавненький, він має якусь драму, наприклад. І коли ти. Але це ще не означає, що це кінець цього фільму, якщо таке питання було. Типу. Я Тому в тебе Манського зрозуміла, це є. наскільки далеко в сенсі, ну в тебе багато є гонзо кадрів. Є багато кадрів, які ти знімаєш, і я себе уявляю, я пробувала, ну тобто, стріт-фото, наприклад, і ось такі штуки, це, мені здається, поки що не моя історія, але я пробувала, і тому, коли я бачу цей кадр, я ніби як іноді міряю на себе роль людини, яка його зняла, і відчуваю, наприклад, що а раптом ось тут я відчувала небезпеку. Або мені одразу дуже цікаво, що ж відбулося після того, як, наприклад, людина це помітила і як потім Роман це розрулював. І є якісь ситуації, в яких є умовно підвищений рівень небезпеки, ніж ти про ну, тобто можна знімати дівчинку біля фонтана, хоча її батько може потім прийти і наваляти. Батьки не люблять, коли знімають Та дівчинку. це насправді я колись Це був правда, такий здається, фото. запитання про небезпеку. Так, я зрозумів. Був колись такий він є фотограф Пінхасов, я в нього навчався, ну як навчався, він мене консультував, колись допомагав, ну просто типу як допомагав в принципі з фотографією, тому що він досить успішний фотограф, і мені дуже подобались його роботи, і після того, як я подивився їх, я зрозумів, що можливо, краще взагалі не фотографувати, тому що от є людина, яка вже це ідеально зробила. Ось, і основна його думка, якби посил такий був, що навіщо тоді взагалі знімати, якщо, ну, лучше уміряти, чим так знімати, типу, якось так, типу. І ця думка, якби, досить сильна в нього, типу, позиція. Тобто він, як документаліст, розуміє, що, можливо, навіть варто пожертвувати чимось, навіть вплоть до свого якогось життя, типу, там короткості. Тобто ми і так жертвуємо життям своїм, тому що ми в кінцевому результаті помираємо, типу. Але просто, типу, ти можеш, наприклад, щось зняти, типу, і там, ну, померти через там
хвилину, через годину. Ну це окей, типу, можеш вижити. Тобто велика ймовірність того, що ти можеш вижити, а може є ймовірність того, що ти помреш, наприклад, умовно, типу. І він, наприклад, таким чином йому це давало би страшність, щоб знімати якісь речі, типу, взагалі там, в принципі. Репортаж якийсь такий небезпечний. Тому, якби, я думаю, це непогана думка первинна, яка має бути. Це не інстинкт самозбереження, як такий, як базовий, типу. А от зробити щось, типу, зафіксувати це і, можливо, залишити це надалі, типу. Ну, тобто, в мене були ситуації, коли там я знімав, і в Києві там я знімав такого чувака, типу, потім знімав в клубі його, інший, а, ну, тобто, там була компанія людей, типу, якихось, типу, таких, ну, підозрілих різних. І потім вони сказали мені видалити це відео, типу, що я там назнімав з ними. Я, ну, відмовився, тому що чому я маю видаляти те, що, ну, тобто, я не хотів, ну, я не йшов на уступки ніякі, типу. І вийшло так, що вони потім почали мені там порожити пістолетом, типу, цей, почався якийсь такий, типу, як заміс чи що. І поліція взагалі не хотіла їхати, це було на прорізній в центрі, типу, поліція навіть не хотіла туди їхати, тому що там відбував, там чувака з ножом якимось порізали, типу, чи, і все через якісь відео, типу, по суті, типу, які я би міг, можливо, і видалити, а можливо, і не, ну, типу, можна було і не те, що не видаляти, навіть якби я видалив, це нічого не означає, що я би уникнув конфлікту. Тобто конфлікт вже відбувся, типу, все, і його потрібно якимось чином якби розрулювати. Ну, це вже як наслідок цієї документальної зйомки, типу. Тому якби вона є небезпечна, і це нормально, типу, є просто такий випадок. А я думаю, якщо є документалісти, які стикаються з таким випадком щодня по 3 рази, типу, ну, тобто, це ще здатність, якою це якби вирішувати конфлікти. Вирішувати, так. Щоб в ідеалі, типу, в ідеалі говорити, наприклад, якщо ти фотографуєш, я колись вступав там в конфлікти з тими людьми, яких я фотографую, постійно, типу, вони казали, чи ти фотографуєш, типу, я вже сходив до того, типу, що я вже почав там хаміти людям, казати, я для того, щоб посадити вас в тюрму, типу, просто гнався. Ну, типу, і людина лякалась, типу, наприклад, умовно, наприклад, приходив там якийсь чувак, чи ти мене фотографуєш, типу, та хочу я фотографую, типу, ти знаходишся на вулиці, типу, ну, чого фотографуєш, типу, ти не є вдома, в тапках, там, ти вийшов на вулиці, типу, даєш умовну згоду на те, що тебе мають право знімати, що, в принципі, повезло, Романе, що ти живеш в Україні, бо, звісно, в Німеччині. Приховані камери знімають без дозволів, так що тебе знімають. Тебе знімає хтось, типу. Я ну знаю. Та, ну я... Але тому, що... я готова до цього. Я вже, знаєш, я йду на цю, на цей компроміс, але я б хотіла, звісно, ці відео мати собі, може, з них якусь... А знаєш, що найкраще говорити, найкраща відповідь, яка взагалі може бути, це сказати, я вчуся фотографувати, все. Тобто, на що ти мене фотографуєш? Я вчуся фотографувати. І тоді люди починають говорити, і що, виходить? Ну, нормально. Ну, тобто, ти виходиш нормально з людьми. Тобто, навіть якщо ти їх сфотографував, то, ну, якби, як ти їм не зробив ситуацію на прорізну? Погано. З пістолетом. Там, появився, була людина, типу, з... я його не знав, типу, це якийсь просто чувак, типу, ми з ним там познайомились, і ми з ним спілкувалися. І він якийсь, типу, такий районовський київський чувак, типу, такий караоке поспівати, ну такий типок, типу, там, не знаю, років 33-35 десь так. І він, типу, там взагалі ризикнув. Це, що його порізали ножом, це через мене, типу, по суті. Це не ножом, це якимось склом, напевно. Ну, типу, в нього була кров текла, типу, в цій людини. І мені настільки якось було перед ним і незручно з одного боку. Якось ми в один момент, типу, здружились, типу, що я просто зрозумів, блін, цей чувак був готовий, не те, що був готовий, його порізали через те, що він заступився за мене через якісь відео, типу, ну, якусь ерунду таку. І мені дуже, якби, ну, якось побратались з цим чуваком. Ну, типу, якось, ми потім пішли там до його знайомих на прорізні, вони живуть, це було 4 ранку вже десь, і якось він, типу, прям там, от, хочеш, залишайся тут, якщо тобі, типу, потрібно, то... Ну, якось дуже добре, дружелюбно до мене віднісся, типу. Ось, і ця ситуація так вирилась, типу. І це, як, ну, якби повезло, тому що ці були безпрєдєльщики і могли просто заподіяти якоїсь фізичної шкоди, я так думаю, чисто з такої думки, типу. Тому, якби, цікаво взагалі
Я не знаю, чи взагалі, чи це, чи вона мала зміст, по суті, ці всі ризики, тому що ти часто знімаєш, а там, ну, повна говна, типу. І в даній ситуації там так і було, типу, там я нічого дуже не знімав, просто знімав, типу, факт. Це якби розплата за ті гріхи, які ти зробив перед тим. Все, що ти знімав до того, типу, там, це от, накопичилось. Да, не в карма, карма Карма, прилетіла так. і просто. Ой, а мені подобається, от ти кажеш, там не знімав, а купа говна, а це ж теж. Але разом з тим, до цього ми говорили про те, що ніколи не знаєш, де какашка, а де цвіточок. Та гавно фото, гавно відео, це клас, насправді. Це взагалі, є такий режисер, Расторгуй, він казав, ми гавно відео, це, ну, це дуже хорошо, ми знімаємо таке, типу, ну, тобто, це все дуже добре. Я йому говорив, що, наприклад, в мене подивились фільм, типу, і вони сказали, що це гавно відео, типу. Я показував, наприклад, цей фільм, типу, він каже, так це, ну, це клас, типу, ми ж таким і займаємося, типу. Ну, тому що Расторгуй, він, типу, він ж зняв цей фільм з, там, наприклад, «Я тебе люблю», «Я тебе не люблю», потім, Дуже ну, ці складний фільм. експерименти. І, типу, і воно дуже, якби, зайшло. Взагалі, я коли подивився цей фільм, мені настільки сподобалось, що там оці такі народні зйомки. Ну, ти дивилась, да? Я не дивилась Костомарова, цей фільм. Расторгуєва. Не А, дивилась. Не подивися. дивилась. Я подивлюсь. А я Це читала взагалі... в Вікіпедії, що словом, я читала про те, що я читала в Вікіпедії про твій фільм. І там, значить, згадувався Олександр Расторгуєв. Та, І та. про те, що А, так, бо він він був... вплинув на тебе. Я думаю, він був другим глядачем цього фільму, типу, тому що Ой. першим це дівчина, яка мені допомогла, а потім я думав цей фільм комусь показати, типу. І я відправив його, я встиг до 1 квітня на ОМКФ, типу, відправити на Одеський, і відправив заодно копію туди, на оцей канал «Реальність Док», знаєш? Так. І мені потім якось проходить там час, місяць, починають не місяць, менше. І мені відписує Расторгуєв, типу, вау, типу, йому дуже сподобалось. Він настільки мені компліментами описав цей фільм. І він каже, типу, дай мені, будь ласка, типу, там, що я зараз його всім покажу, тільки дай мені дозвіл. Я думаю, ніфіга собі, мені, типу, пише, ну, крутий режисер, якого я дивився прем'єри фільмів. Ну, просто, типу, ну, я настільки був здивований цьому, тому що я розраховував, що його викладуть в інтернет на ютубчик, типу, і я зможу там показати його комусь, типу, а може про канал Віталій, типу, що покажуть на МКФ, тому що там, в принципі, говно показують. Тому я думав, що і моє, можливо, зайде, типу. Ну, там десь в якомусь червоному залі, на другому поверсі в кінотеатрі Родіна, десь там в неуспішний час. Я думаю, було би класно, типу. От. І МКФ не взяв, типу, а Расторгуєв почав в той час, типу, він почав розсилати, він розіслав там відбірникам в Амстердам, типу, бо він хотів його продюсувати, типу. І він, На якби. ІТФУ. Він хотів на ІТФУ. На ІТФУ це вже я потім відправив, типу, і вони, до речі, відписували мені. Типу, вони почали цікавити, що за фільм, а коли чи вам же хтось писав, типу, чи, ну, такі якісь штуки. І вони потім сказали, що вони могли взяти, але вони не знайшли Каторі, і Лейпциг, типу, взяв, типу. Да, я Отак. читала. Я тебе вітаю А, з і. міжнародною прем'єрою на Лейпцигу. Це хороший фестиваль. І Дякую. фестивальна Ну, історія взагалі непогано. закінчилась, так? Ще? Закінчилось, я не знаю, треба ним займатися. Чи ж. Ну, та що займатися? Та вроді би вже на основні відправив. Взяли ще там недавно в Румунію, типу, а так то треба просто платити за ці покази. Ну, це якось постійно тратити там. А там бувають по $50. Якщо це хороший фестиваль, то 50. Якщо просяцький якийсь, то 10. Можна писати, я писав всякі такі ці листи, типу, Дайте грошей. дайте жебрацькі, такі, да, дайте гроші, типу, дайте промокод, типу, на те, щоб показати, ну, типу, щоб закинути на фестиваль. І відписали деякі, кидали, типу. Я пригадала, боже, так смішно, зубки, ну ти ж знаєш, ти замечательний, ти много замечаєш, і твій фільм про це. В метро є такі клішовані фрази, які використовують люди, які просять гроші. Вибачте, що я така молода, до вас звертаюся. І це мені нагадало, знаєш, такий пранк можна зробити, просто переробити це під художника. Ну, записати, переробити під художника і написати листа. Це забавно. Але нехай вдається.
Я не перевірю, що насправді. Я навіть не знаю, скільки ми говоримо, мені так добре. Можна А і скільки більше. треба? Там є якісь ліміти? Ні, ну якби Нікуля, Ніка, це моя колега, яка займається в нас СММом, вона, напевно, сказала б мені, що ну, є якийсь золотий стандарт, є, не знаю, хвилин 40 чи година. А вже якщо більше, якщо потім хтось дивитиметься, то він, мабуть, втомиться. Але ж О, так можливо. класно, ніхто не буде дивитись. І вона як цей Гаспар Ноє, знаєш, він типу знімав спочатку кадри, де зразу казав, щоб люди, глядачі, які не можуть витримати, наприклад, там епілептичні всякі ці відео, нехай виходять з залу. Відсіялись, Та відсілись. да. Але хочу ще поговорити трохи про тебе, не лише про твій фільм. Бо ну, якби. А скільки в тебе здається, в тебе два фільми? Ні, це один фільм, а решта це короткометражки, і то вони такі Ну, чисто. це теж Це є фільми. корот. Та. Ну, вони якби фільми, але і не фільм, типу як недофільм. Ти зараз працюєш над чимось? В плані кіно. Хоча і робот, я рекомендую подивитись, і робот мені дуже подобається. Мені здається, він вдаліший, ніж і Його можна дивитися божественні. на Ардоці, здається, так? Та, це документалка, типу, і мені якби. В канал з цим чуваком, типу, що він вирішив поліцію піти. Не в канал, а з тим, що він, я його не знайшов, коли я вийшов на вулицю. Типу, я вже дознімав цю. Я подумав, ага, тут є ця сцена, я би хотів ще поліцію дозняти. Типу, я залажу з камерою туди в віконечко практично. Типу, і вони, що ти мене знімаєш? Говорять те саме, що. Ти дивились, ні? Я А, і вони дивилась. говорять те саме, що цей чувак, типу, говорить, що ти божевільний, ти хворий, типу, чи ти не знімаєш. І вони це саме, по суті, говорять. Потім я виходжу на вулицю, а вже його немає, типу, цього ДВК. Ну, подивись, там, типу, це документалка, просто воно Я здається. хотіла анонсувати для тих, хто не слухає. О, да, словом, для тих, хто не слухає цей фільм, про який говорить Роман, можна подивитись на Ардок Медіа. Здається, так воно. І на українському зараз його в кіно показують на УА «Культура». Паралельно, так, він зараз не то, що і він є на сайті десь там Суспільного телебачення, і в них є фестиваль зараз якийсь, от, і вони його показують там. Так, словом, Щоб не можна рекламувати подивитись російський Ардакмедіа. і раджу всім подивитися, хто зацікавився. Ой, Сабіна каже, Сабіна, це ще одна моя колега. Вона каже, що скоро треба завершувати, бо в нас не збережеться ефір. Скоро, скоро, скоро. Сабіна, скільки в нас хвилин? Постав нас на счетчик. Бо я ще поки запитаю, чи знімаєш ти щось зараз, які в тебе плани на майбутнє. І не знаю. О! Кінокульт, так, кінокульт. Що ти зараз знімаєш? Якщо ти зараз що знімаєш, що ти хочеш робити в майбутньому? Ой, я завжди щось запланую собі, а потім ще про це комусь розкажу, і потім мені вже не хочеться це робити, тому що я вже таке враження, що я вже це зробив, типу, я вже це Тоді всім не купляй. розказав. Я знаю, розхолоджує, Я да? нема, ну, зараз, типу, та є всякі ідеї, просто їх треба брати і робити просто, і не лінувати. Лінь – це найгірше зло. Ти лінивий? Лінивий, да. Я теж. Це капець якийсь. Ой, господи. Але можна, знаєш, креативно обходити ось ці всі. Мені здається, багато сучасного мистецтва, воно насправді дуже ліниве. Тобто ти Да, воно так зроблено з ліні, думав, так. а потім зробив скрін і знайшов художника. Спростив, та, ідеально, та. А інші працюваки беруть там, малюють щось, наприклад, там, чи щось роблять, і це масове. Ну, не те, що масове, воно якби зайва праця така, типу, марна, напевно, Нас час. запитали в коментарях про твої творчі плани. Ти ніби як трохи вже сказав, що ти будеш брати і робити, якщо лінь тобі дозволить, але я ще може конкретизую, якщо говорити не тільки про кіно. Я бачила в тебе в профілі в інстаграмі. До речі, підпишися на Романа, можливо, йому потрібні нові підписники. В тебе є Хто картина, це? Угу. ти малюєш також. Розкажи взагалі, що ти, куди ти плануєш рухатися? Мені би хотілося зробити те, що подобається. Зараз цікаво деколи малювати, деколи цікаво там, я зараз собі ремонт роблю. Типу. Тому постійно щось цікаво, в принципі, робити. І в плані кіно мені недавно я знімав для європейців, там, типу, Італія, Швейцарія, Британія, тобто чотири режисери, які. Я четвертий, ми знімали про карантин, типу. І мені цікаво просто їхнє мислення. Тобто мені було би цікаво якісь колаборація, типу, з європейськими там будь-ким, наприклад, ну, в плані
плані кіно мені було би найцікаво працювати з тим, хто робить там, наприклад, це кіно, воно вийшло поетичне, таке, типу, там є окреміші люди, які текст читають, типу. Тобто це європейське бачення, Кіно воно про відрізняється карантин, від так? нашого. Кіно про карантин, але воно є інакше, ніж ми про це уявляємо. І тому, коли ми. Тобто є оце східноєвропейське кіно, воно якби класне, воно дуже круте, типу, але є ще і оце західноєвропейське, яке воно ж теж інакше. Типу, і воно, хоча воно часто якби більш таке декоративне, типу, воно більш дизайнерське таке, воно гарно відшліфоване, типу. Але воно є Нетфліксівське. теж. Так, але там є так само, є якісь оті тончаки, які є цікавими, типу. От. Бо наше, воно є теж. Воно є особливе тим, що воно інакше, типу. Якщо це брати документалку, типу. Документалка по-любому, вона в нас, все, що я бачу, вона настільки цікава, класна, типу. Чи в нас, чи там, наприклад, в Білорусі там виграв такий є фільм про те, як в них замальовують. Знаєш, може, там, Так. де замальовують фасади, оці, Да, знаєш, квадратами. І це чисте їхній мистецтво. порядок. Чисте Та, мистецтво. та, та, класно, мені дуже І сподобалось. мені дуже сподобалось. От. Тому, якби, треба щось робити і всім, типу, всім людям зберігати відео, хто хоче, типу, там кіно знімати. Потім переглянути і зробити своє кіно. Я думаю, що буде цікаво щось. Тому що це є, оцей не є варт, типу. Якщо до нього віднестись так, типу. Такі хороші слова. Можна на них не прям завершувати. Хоча я ще хотіла, щоб ти порадив щось. А я впевнена, що це так, нас дивиться хтось, хто також хотів би собі вибрати нелегку долю режисера, режисерки, художника, художниці, порадити щось з творів, які тебе вразили. Це може бути книжка, це може бути фільм, це може бути. Можна за останній час, просто що перше спливає на думку, щось. Сформувала якийсь свій важливий погляд, якщо Ну, я придумала. зараз. Я думаю, якусь лаконічність треба, типу, і в лаконічності мені сподобалась книжка, наприклад, це є такий научпоп, не научпоп, як це називається. Це є нонфікшн жанр, типу. І мені подобається там «Пиши, сокращай», він зараз випустив новий, ясно, понятно. Мені просто подобається цей підхід, в принципі, до тексту. І коли ти цей підхід використовуєш, наприклад, в всьому іншому, це теж непогано. Відсікати щось зайве, типу, концентруватись на тому, що потрібно. Тобто чистити мову, наприклад, в плані тексту, і чистити там фотографію, кадрувати навіть її так, щоб там не було чогось зайвого. В кіно це пригодиться. От, з режисерів я не знаю. Я зараз дивлюся Ханеки, переглядаю, хоча я його вже дивився купу раз. Але мені він подобається, тобто він як режисер дуже лаконічний. І він, якби, оця вся естетика, вона є не дурна така, і це все дуже класно зроблено, типу, і сенси там хороші. Мені подобається, ну, подобається одним словом, коротше. Це чудово. От, Сніна Лазніц. написала, я тебе переб'ю, бо Так. Сніна написала, що залишилося менше хвилини, щоб наш ефір зберігся Добре. для всіх. Тому мені дуже було приємно, а все решта, можливо, я тобі напишу в лічне сообщення. Так. Я дуже вдячна всім тим, хто дивився. Я рада, що вам було цікаво. Ми будемо продовжувати ефіри з режисерами українських фільмів на DocuSpace. От. Рома, дякую. Дякую тобі. Дякую. Дякую тобі. Бувай. Все, па-па.